А, так, третя малесенька тема. Поділість динамічних коефіцієнтів. Я дуже цю тему люблю, але вона в своїх основних курсах і ніде розповідати. Тому ви будете страждати зараз. Ось. І насправді половину того, що я буду зараз казати, вам вже Людмила Васильівна розповіла, як я вчора побачив. От. Ну, а я ще раз розповім, в чому ви ні. Що, як поділяється динамічний коефіцієнт? Ну, да. Тобто, у нас є задача, ну, динамічний коефіцієнт, так? Це є замкока, пам'ятаємо, n повторял, на k повторял, t мінус k повторял. Ну, це також натуральне число. І як кожне натуральне число, воно може на щось ділитись. А на щось не ділитись. От. Ну і от математики. Ну це такі класичні математики, теоретики. Ну, вони займаються питаннями, на що ж і коли поділяється мінімальний коефіцієнт. От. Деякі з цих результатів вони цікаві. Що там, яка скажеш, що воно буде ділитися на n? Ні. Не завжди. Ну, підстав k до рівня 0, скажімо. Підстав n дорівнює 4, k дорівнює 2, скажімо, знов таки, так? Ось. Тому то і засади, що не завжди. Але є випадки, коли все добре. Якщо p — це просте число, тоді бінаміальний коефіцієнт за основою p дорівнює чому? О, зараз, це що це? Це там, де степені, типа... Давайте я спрощу. За модулом p. P в степені... Ні, ні, ні. Плюс k в степені? Це буде одиниця, коли k дорівнює 0 або k дорівнює p. Так. І це буде 0, якщо k в інтервалі від 0 до p. Це у нас було, да? Так. Ну, вона формулюється іншим чином, що це із p по k поділяється на p, якщо k не дорівнює 0 і p. Так? Давайте. Это тогда и только тогда? Ну, если p простое, то... Якщо p просте, то це виконується. Якщо це виконується, то факт, що p просте, я не знаю. Треба перевіряти. Не певно, чесно кажучи. Взагалі цікаве питання. Але, ну, знов таки. Нам поки що... Головне, що ми знаємо, що це основа просте. Ну, доведення, ну, майже очевидне. Якщо у вас ну, це з p по 0 і це з p по p, це одиниця за визначенням, тому за модулом p вони будуть одиницями, з цим нічого не проти. Так? Якщо розглядати це з p по k, де k в інтервалі від 0 до p не включно, то то буде p факторіал, а то буде k факторіал. P-k факторіал, причому і k, ну, k строго менше за p, і p-k строго менше за p. Тому в цьому числі немає числа p серед множників, в цьому числі немає числа p. Вони з'єднуються, просто це одиниці, не? Ну, вони з'єднуються в ряд. P нижня штука. В принципі, це не важливо. Це важливо, що воно поділиться не буде. Все воно поділиться. Головне, що ось це p в часовнику, то воно поділиться. Воно не скоротиться. Хоча по модулю буде. А все, що скоротиться, тому що це з p по k — це ціле число. Ось. Відповідно, ця байда буде обов'язково поділятися на p, ну і звідси випливає, що це не. Сусько трохи мене збив. Всім зрозуміло, що не було, так? Ні, ну, це правильно зробив, але... Тобто в нас це p в чисельнику, воно не скорочується. Воно принципово не скорочується, тому що тут усі числа менші за p. А p просте, воно не ділиться ні на що, окрім себе та одиниці. Ось. А все інше повинно скоротитись, бо ми знаємо, що це з p по k — це ціле число. Ну, ну і все, власне. Так? Так. Ме? Не просто ціле, правильно? Так. Да. Але ж натурально є ціле? Да.
наслідок. Сформулюємо твердження, яке має назву «Біном для дурників». А вот это да, это, по-моему, это то, что мы проходили. Причем я, ну, знов-таки, не дуже шуткую, це і... А, да, да. Ну, конечно. Майже офіційна назва, тобто вона його в побовних джерелах так зветься. Так, вас для довільних чисел цілих А і Б. І П простого, А плюс Б в степені П, це буде А в степені П, плюс Б в степені П, за модулом П. У нас було там равенство, але там те, що все... Ну, вас то було у кільця характеристики П, якщо не помиляюсь, ну, відповідно, там позначення для операції. Прості люди. Я не люблю насправді слова прості люди, тому що ніхто не є просто дуже в нас прості люди. Так. Це відповідно вона узагальнюється. Тут може бути сума не двох доданків, а там К доданків, і все одно це буде сума їх же остатньої. Можна двох загальнення. Можна П в степені. Ну тобто є різні види узагальнення біному для дурників. От. Але, ну, насправді, не треба навіть оцього формулювати. Ну, типу, як воно доводиться. Розкладаємо за біномом Ньютона, і усі доданки, там буде це з П, ну, це з П по К, яке дорівнює нулю за модулом П, да? Окрім двох крайніх. Там є це з П по одиниці, це з П по П. От, а насправді воно випливає з малої теореми Ферма. Ну, ця байда за малою теоремою Ферма, це буде А плюс Б за модулом П. Це буде А за модулом П, це буде Б за модулом П. Додали А плюс Б, дорівнює А плюс Б. Не? Тобто цей результат не дуже цікавий, насправді. Ну, він не несе чогось нового для вас, окрім формулювання і назви. Так, назва цікава. От. Тому я сформулюю трохи інший результат. Теорема Юка. Значить, нехай у нас є П, це просте число. І числа N і M розкладаються у системі числення з основою П. Тобто буде N, К-1, N, К-2, N1, N0. І N це буде N, К-1, N, К-2. М1, М0. Знову в системі П. Значить, якщо числа різної довжини, то просто доповнюємо нулями, щоб вони були однакової довжини. От, тоді це з М по М виявляється буде співставно з С з М0 по М0 на С з М1 по М1 на С з МК-1 по МК-1 за модулом П. Я обожнюю цю теорему. Бо вона взагалі не налазить на голову. Як це? Тут би не мені коефіцієнта з факторалом, а тут система числення за модулом П. Та-дам! От. От. Насолодитись ось формулюванням. Ми зараз будемо доводити. Доведення насправді коротеньке, але таке, що просте. Дивіться. Ми будемо доводити по індукції, індукцію за кількістю цифр. Але насправді ми доведемо лише один факт, з якого все буде випливати. Так? Нехай в нас n це буде n стіль dp плюс n0, і m це буде m стіль dp плюс n0. От.
Якщо ми доведемо, що C з N по N буде співставно з C з N тільда M тільда на C з N0 по M0 за модулом P, ну фактично це доводить теорему Люка. Що очевидно це для вас? Ну так, там M тільда. Тобто тут ми винесли останні цифри, а потім застосовували це саме твердження для N тільда, M тільда. Виносяться передостанні цифри, потім передостанні, так? Отут, власне, є індукція для того, щоб думати. А тепер ми можемо зосередитись на більш простій формі цього всього. Ну і що ми беремо? Ми розглядаємо біном 1 плюс х в степені n. Ну логічно, що у вас є бінаміальні коефіцієнти. То треба розглядати біном. Значить, тут коефіцієнт при х в степені n дорівнює це з n по n. Згодні? А m у нас... Ну, m задано. M і n задані. M, виходить, може бути менше n, щоб воно входило. Ну, якщо воно більше, то цей коефіцієнт дорівнює нулю, то m справджується. Ну, так. Ну. Тепер дивіться, з іншого боку, це буде 1 плюс х в степені n стільди p на 1 плюс х в степені n0. Згодні? І за теоремою бінома для дурників можна ось це p внести внутрі. Так, тобто написати, що воно буде ось так. І тут буде 1 плюс х в степені p в степені n хвилька. А тут 1 плюс х в степені n. От. Так, цей перехід. Зрозуміли? Так. Ну тут 1 в степені p це одиниця. Mm-hmm. От. А тепер подивіться, ми маємо довиток двох бінумів. Які степені будуть в цьому бінумі? Ну він у степені n0, відповідно, тут будуть степені. 0, 1, 2, n0 мін... А, ні, n0 буде також, але n0 в нас строго менше за p, за визначенням цифри в системі числення з основою p. Так? Тобто степені цього бінома не можуть перевищувати p. Так? З іншого боку, якщо розглянути тут усі степені... Та ні, вони всі поділяються на p. Тобто, коли ви будете перемножувати ці два бідоми один на одний, у вас не буде однакових степенів. У вас кожен добуток, тобто кожна степінь звідси помножити на кожну степінь звідси, буде зустрічатись рівно один раз. Бо воно не може співпасти, бо ну, щось з цього буде тоді однаковим, а воно там не однаковим. Не? Ну, тут саме тонкий момент цього доведення. І тому, якщо у вас m дорівнює m з хвилькою p плюс m0, то x в степені m одержується лише як x в степені m з хвилькою з оцього бінома помножити на x в степені m0 m хвилькою p, вибачте, так? З другого бінома. Тобто це єдиний спосіб одержати x в степені m. Так? Відповідно, коефіцієнт при x в степені m це буде коефіцієнт при цьому x в цьому біномі і коефіцієнт при цьому x в цьому біномі. Тобто це буде c з m з хвилькою по m з хвилькою на c з n0 по m0. Зараз. У нас чи x степені? А? X степені має. Дивіться, m у нас має ось такий розклад. Так? Степінь, яка кратна p, можна одержати з цього біному і тільки з нього. Так?
І, власне, це буде степінь х в степені p на m схвилька, і коефіцієнтом при ній буде ось цей коефіцієнт. Ми тобі угу, а Наташа щось дивиться. Ну, ще раз, тут бач х в степені p. Коли ти його біномом розкриваєш, там будуть х в степені p в степені i. Так? Угу. Тобто тут усі степені будуть поділятися на p. Так, це понятно. Так. Щоб одержати степінь n в цьому добутку, так, ти ж множиш усі х звідси на усі х звідси, так? Оцю частину, яка m сколькою p, можна взяти лише з цього бінома. Бо в цьому просто нема таких степенів, так? А m0 можна взяти лише з цього біному, бо в цьому таких степенів нема. Так? Відповідно, єдиний спосіб одержати x в степені m – це взяти x в степені m сколькою p і помножити в них в степені m0 з різних бінок. Згодна? Відповідно, коли ти множиш x у степені, ну коефіцієнти ж також перемножуються між собою. Тому коефіцієнт х в степені m, якщо ти тут розкриєш дужки, це буде коефіцієнт при цьому х в цьому біномі, це ось це, так? І коефіцієнт при цьому х в цьому біномі, це буде ось це. Ну, от і все. Тобто ось цей коефіцієнт, який там повинен бути, коли ми тут взяли порівняння за модулем p. Ні, я поняла, але ми вірно, що ми розкрили там все правильно? Так. Настільки, наскільки я взагалі можу бути в чомусь певна. Тобто відсотків на 98. Ні, ну ще раз, воно випливає з того, що... Якщо просто розкрити, там вийшло не добре. Так. Ну так, так. І більше нічого не буде, тому що кожну степінь можна одержати лише єдиним чином. От і все. М'я? 12. Перший, він такий. Значить, якщо у числі n існує така цифра, яка більша за відповідну цифру числа n, тобто, якщо існує таке i, що ni строго більше за ni, то це з n по n дорівнює нулю за модулом p. Тобто воно буде поділятися на p. І воно ще виносить мозок. Ні, це очевидно. Ну вже очевидно. Ти без цього. От тобі дають таке твердження. Так? Ну чому очевидно? Тому що якщо m більше за n, то цей коефіцієнт дорівнює 0. За визначенням і все. Воно перетворюється на 0 уся права частина. От. Ну зокрема, візьмемо n це p в степені k. Яка в нього буде форма у системі числення з основою P? 1, 0, 0. 1, 0, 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 але менше за p в степені k. Якщо це не нульове число, то в ньому є якась ненульова цифра. Причому ця цифра, оскільки m строго менше за p в степені k, вона буде десь на оцих позиціях. Так? А, у нас існує таке i, що ni не дорівнює нулю. Де i пробігає значення від нуля до k. Ось. Да. Відповідно, існує така цифра, яка буде більша за 0, відповідно, у числі n, яка p в степені k. Звідси випливає, що це за основою p в степені k n, ну, буде поділятись на p. І оцей розв'язок, ну знову таки, n виключно в таких межах. Так? Тобто, якщо n дорівнює нулю,
то тут усі цифри нулі, тут і у М, відповідно, буде одиниця. Якщо М дорівнює перстепенніка, ну, знов-таки вони співпадають, тому там також буде одиниця. А для всіх проміжних, воно також усі такі коефіцієнти поділяються на П. Мабуть, цей факт можна довести, як і першу лему, якимось розгляданням кількості П в чисельнику і в знаменнику цього домінального коефіцієнту. От. Але щось воно вже виглядає таким складним, а тут... Туди ж взяли теорему, застосували, одержали результат. Да? Добре. Дякую, що дослідили. Сашко, вимикай.